118 бригада дякує Жашківській громаді за такий подарунок меру, який у нас тут дуже зачастив. Ми дуже дякуємо вам за підтримку 118-ї Черкаської області бригади. І я думаю, що в подальшому ми так і будемо працювати з вами, бо без вас наша перемога неможлива. Ви ж це розумієте. Ми дуже вам дякуємо. Я щиро дякую від Жашківської громади вам за служіння батьківщині. І ми чим зможемо, тим будемо допомагати і наближати перемогу. Разом сильні і разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!